Франція передасть Україні ще 12 самохідних артилерійських установок «Сезар» та допоможе з навчанням українських військових. У Парижі зі своїм колегою зустрічався міністр оборони України Олексій Резніков, про яку підтримку домовилися і чи є зрушення щодо можливості передачі Україні військової авіації. Про це говоримо з Михайлом Прудником. Це політолог, міжнародний глядач «5 каналу». Михайло, доброго вечора. То яку підтримку обіцяє нам Франція за підсумками сьогоднішньої зустрічі міністрів? Ну, передусім, ми отримаємо 12 самохідних артилерійських установ «Сезар». Це надзвичайно потужна зброя, яку вже використовують українці. Від початку вторгнення з Росії Франція передала нам 18 таких самохідних установок. І от про сьогодні домовилися про передачу ще 12. Справа в тому, що з тих, які Франція передавала нам раніше, 18 одна вже не працює, інші потребують його обслуговування. Саме тому зараз Франція робить оцю непохитну постійну підтримку Україні і, зокрема, САУ «Сезар». Ну і варто додати, що Данія також погодилася передати 19 таких установок французького виробництва. До слова, це все, що в Данії є. І таким чином ми матимемо досить великий такий арсенал «Сезарів», понад 30, які можна буде постійно використовувати і вони досить мобільні. Також говорили сьогодні під час зустрічі і про можливість тренування українських військових. Зокрема, Франція надійшла 150 своїх інструкторів до Польщі, і вони готуватимуть приблизно по 600 українських військових упродовж місяця. Таким чином, до кінця літа сподіваються французькі інструктори підготувати понад 2000 українських військових. Ну і, зокрема, вони тренуватимуться як на ось цих «Сезарах», так і на танках, ну і, зокрема, опановувати французькі системи протиповітряної оборони ПЗРК «Кротал», про які теж йшла мова під час зустрічі. Давайте от послухаємо, який результат, що сказав міністр оборони Франції. Готуючись до цієї зустрічі та після того, як сьогодні вранці висвітлив її з президентом Франції Макроном, я можу оголосити, що наш фонд допомоги дозволить нам надати Україні 12 додаткових гармат «Сезар». Ну і ще з приємного, що Франція обіцяє і надалі підтримувати нас військовою допомогою, тому можна сподіватися, що така допомога буде постійною, періодичною, і в Україні не буде перебоїв, зокрема, із снарядами до тих самих «Сезарів». Напередодні американський президент Джо Байден заявив, що його країна не передаватиме винищувачі F-16. Чи поділяють його думку в Європі? Насправді, сьогодні зустрічався французький президент Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте. І також вони говорили про доцільність передачі Україні винищувачів F-16. Так, на думку французького президента, це цілком можливо, якщо в Україні буде такий запит, Франція розгляне цю пропозицію. Головна умова, як ми знаємо, це щоб передача F-16 не спровокувала ще більшого конфлікту, ну і щоб це не завдало шкоди французькій армії. Ну і третя умова, зрозуміло, щоб українські льотчики могли опанувати ці винищувачі. Так само підтвердив, що Нідерланди підтримують цю ідею і в разі потреби вони погоджуються передати винищувачі F-16. А ще Марк Рюте сказав, що хотіли б долучитися до танкової коаліції, хоча в них танків насправді леопардів немає, але можливо вони закуплять в інших. І от за підсумками цієї зустрічі давайте послухаємо думки двох лідерів Франції та Нідерландів. Усе залежить від запитів, які надійдуть, а не від чуток, які ходять довкола. Ці запити ще не сформульовані, але щоразу, коли до нас надходять такі прохання, ми їх розглядаємо і думаємо, що можемо зробити і в який проміжок часу. Другий критерій – це впевненість у тому, що такий крок не призведе до ескалації, і з озброєння, яке ми надсилаємо, не завдаватимуть ударів по території Росії, що Україна використовуватиме його лише для спротиву і захисту власної території. Третій критерій – такі поставки не повинні ослабити здатність французької армії захищати себе і своїх громадян. Поки що не йдеться про постачання винищувачів F-16 для України. Немає запитів. Табу також немає. Але це був би великий наступний крок. Ми ведемо активні переговори із союзниками про те, що можна зробити. Я повністю погоджуюся з критеріями, які озвучив французький президент, і з тим, що слід діяти разом.
Ну і до слова, давайте зараз підсумуємо, що зараз не проти передачі винищувачів F-16 – це Франція, Нідерланди. Раніше з цією позицією виступали Польща. Ну і також країни Балтії підтримують надання Україні всього того озброєння, яке їй необхідно. Тобто у Європі ми маємо приблизно 5-6 країн, які підтримують передачу винищувачів. Ну і до слова, до тої заяви, яку сказав Джо Байден, це не означає, що це остаточне рішення Білого Дому. Просто зараз предмет про передачу в цей конкретний момент, про передачу F-16, дискусії на рівні Пентагону не ведуться наскільки. Але ця ситуація може змінитися точно так само, як з танками. Пам'ятаємо, що ще місяць назад ми не знали про передачу американцями танків в Україні. Ну, так само, ймовірно, будуть вестися і дискусії про передачу Україні винищувачів F-16. Дякую, Михайле, спасибі за включення. Я сподіваюся, що від дискусії про F-16 до реальних кроків пройде небагато часу. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу 5-го каналу, політолог, був з нами на зв'язку.